світі. Так як більшість випускників духового відділу зараз на конкурсі у Чернівцях, ми бажаємо їм успіху. Проте маю надію, що наш концерт принесе вам радість та задоволення. Сергій Рахманінов. Етюд картина «Ніби моль мінор». Виконує Тетяна Кравченюк. Клас викладача Марти Гаврушко. Thank you.
Сергій Прокоф'єв, два сарказму. Виконує лауреат міжнародного конкурсу Юлія Воробйова, клас викладача Олени Пилатук.
фінального конкурсу Ігор Чекає, клас викладача Надії Квик, акомпанує Тарас Серемуля. Зіграй мені, мій сину, на бандурі. Виконує Оксана Рі, клас-професор.
виконують лауреат міжнародного конкурсу «Устим Жук» та Ігор Савгородній, класи викладачів Дмитра Хоменка та Оксани Цап. Thank you.
домінор номер 12. Виконує лауреат міжнародного конкурсу Марта Гобдич, клас професора Марії Угляк. Thank you.
Thank you.
Сергій Рахманін. Етюд картина до мінор. Виконує Леся Лемекх. Клас викладача Олега Гере. Thank you.
концерт закінчено. Новим зустрічаємося. Трошки гірше, трошки краще, але всі дуже хороші рівні показали. Надіюся, що ви нас не будете забувати, як закінчити цю школу. Будете від імені школи представлятися нас довго і на довший час. Добре, дякую вам всім. Дякую.